яке їхало? Не знаю. І куди приїхало? Таке. І доїхало. А, таке приїхало. Яке їхало? Таке приїхало. Та що означає? О том, що їхати треба правильно. Ух, як складно то. Не знаю даже. Яке їхало? Угу, таке здивало. Таке здивало. Таке здивало. Правильно, а що воно означає? Не знаю, може така, яка людина, ну, яка вона є, таку й зустріне на своєму шляху. Яке їхало, таке здибало. Коли можна сказати так? Как? Ну, як-то во время ситуації само як-то приходить на ум. Не задумуваюся об этим, над этим. Який йшов, таке от таке знайшов, да? Який сам такого зустрів, да?